Щоденники Другої світової війни. День за днем. П'ятниця, 1 вересня 1939 року. Використавши інцидент у Гляєвіці, що стався минулої ночі, о 4-й годині ранку німецький навчальний лінкор «Шлезвіг-Гольштейн», який 25 серпня прибув до Данціга з дружнім візитом, почав першу морську атаку Другої світової війни. Її об'єктом став польський гарнізон на півострові Вестерплатте. О 5:10 Рейхсканцелярія оприлюднила радіозвернення Гітлера, де йшлося, що польські війська порушили німецький суверенітет і Німеччина має відповісти. О 5:20 без офіційного оголошення війни літаки Люфтваффе почали повітряну операцію проти Польщі. Хенкель 111, Дорніє 17С, Месершміт 109 та 110 разом з жахливими пікіруючими бомбардувальниками Юнкерс 87 штука прямо на аеродромах знищили половину польської авіації та спричинили неабияку паніку серед мирного населення. О 5:45, на годину пізніше, ніж було заплановано, починає діяти план Вайс. Тисячі танків за підтримки мільйона солдатів перетинають німецькі та словацькі кордони з Польщею. Третій рейх втілює в життя нову військову тактику «Бліцкриг», що поєднує відмінно синхронізовані дії авіації та наземних сил. Субота, 2 вересня. Польський прем'єр-міністр Феліціан Славої Сладковський заявляє в Сеймі, що він цілком впевнений у здатності польської армії відбити напад ворога і покласти край діям нахаби Гітлера. Однак польська армія не здатна протистояти могутнім об'єднаним силам Німеччини. Німецькі бронетанкові підрозділи швидко рухаються з півночі, півдня і заходу, беручи Варшаву у сталеві Лещата. У той час, як Британія та Франція оголошують мобілізацію та вимагають від Гітлера негайно вивести війська з Польщі, моряки з лінкора «Шлезвіг-Гольштейн» та ополченці беруть під контроль місто Данциг. У відповідь на ультиматум лідери нацистів починають морську блокаду Британії. Німецькі підводники починають полювання на кораблі Королівського флоту і торгові судна, що здійснюють постачання острова. Німеччина закрила свої кордони. Україні діє заборона прослуховування закордонних радіостанцій. Італія тим часом оголосила про свій нейтралітет, а католицький світ чекає реакції Ватикану. У США Джордж Маршалл став начальником генерального штабу. Частина американців німецького походження закликає німців повстати проти Гітлера. Інші, навпаки, підтримують нацистів. Неділя, 3 вересня. Люфтваффе знищили систему комунікацій польської армії. Після поразки під Кроянтами, втрати Яблунькова та розгрому в битві біля Млави, головнокомандувач армії Польщі Едвард Рид Смігли наказав своїм силам відходити на другу лінію оборони. Вони мали зупинитися на південь від річки Сан, південний схід від Вісли та на північ від Нарви. Гітлер відкинув британсько-французький ультиматум. Уряди цих країн оголошують війну нацистській Німеччині, яка тішиться тріумфом у Польщі.
Це стає шоком для фюрера, який був переконаний, що блискавична перемога над Польщею та угода з СРСР налякає і зупинить західні демократії від втручання. Лондон починає готуватися до повітряних атак ворога, а прем'єр-міністр Невіл Чемберлен змушений змінити склад свого кабміну. До влади приходять ті, хто нещодавно його критикував. Один з них – Вінстон Черчилль – отримує посаду першого лорда Адміралтейства. СРСР попереджає, що в разі розширення конфлікту перегляне свої кордони. О 19.30 за 200 миль від північно-західного узбережжя Ірландії німецька субмарина Ю-30 під командою Фріца Юліуса Лемпа потопила трансатлантичний лайнер «Атенія». Серед 118 загиблих було 28 громадян США. Німецька пропаганда намагалася подати інцидент як провокацію Черчилля з метою втягнути у війну Сполучені Штати. Почалася битва на Атлантиці. Понеділок, 4 вересня. Винищувачі та бомбардувальники польських ВПС відчайдушно б'ються з Люфтваффе в небі. У той час, як наземні сили намагаються протистояти дивізіям Вермахту на північ від Вроцлава. Тисячі французів бояться, що їхню країну буде втягнуто у конфлікт. Під гаслами на кшталт «Ми не хочемо гинути» вони виходять на вулиці своїх міст. Незвично обережний Гітлер занепокоєний ставленням французів і забороняє своїм підводникам топити французькі кораблі. Фюрер знає, що коли французи разом з британцями підтримують Польщу, його гра швидко скінчиться. На своїх перших зборах британський військовий кабінет, до якого входив Вінстон Черчилль, і зобов'язав його виходити в море лише в супроводі конвою. Він боїться, що коли німці порушать міжнародні угоди, Британія не зможе відповісти адекватно. За кілька годин до того субмарина Ю-33 потопила британське торговельне судно «Олігроу». У відповідь на дії німецьких підводників, кілька ескадронів британських бомбардувальників «Вільгельмсхафен» та «Брюнсбютель». Об'єктами атаки стали кораблі, що стояли на базах. Серед них – крейсер «Фон Шеєр». Вівторок, 5 вересня. США та Японія оголосили нейтралітет. Франція заявила, що не терпітиме жодних заворушень біля своїх кордонів. І начальник генштабу генерал Моріс Гамелен, який був пробічником оборонної стратегії, як запобіжний захід відрядив до кордону з Німеччиною 9 дивізій. Це мав бути знак підтримки Польщі, яка потребувала реальної допомоги. У Польщі рушійна сила Бліцкригу генерал Хайнц Гудріан з боями проривається через північ країни, а командувач німецьких сухопутних сил Вальтер фон Браухіч просить Гітлера прискорити розробку ракет Фау-2. Німецькі війська стоять за 40 кілометрів від Варшави. І польський уряд залишає місто та перебирається до Любліна, на південний схід країни. Гітлер переконаний, що Франція і Британія не допомагатимуть Польщі. Він публічно пропонує Британії переговори. Британський уряд відмовляється від перемовин з фюрером і його режимом. Адміралтейство посилює атлантичні конвої, надаючи їм супровід у складі крейсерів та лінкорів. За 300 миль на північний захід від мису Фіністере субмарина Ю-48
під командуванням Герберта Шульца топить торговельне судно «Роял Спектр». Німецький капітан передає у відкритий ефір радіограму, інформуючи британців про координати корабля. Середа, 6 вересня. У Польщі сили генерала Вільгельма фон Ліста захопили Краків. ДСС вчинили масову різанину серед місцевих жителів. Її жертвами стали як євреї, так і представники інших національностей. Гітлер був переконаний, що підпише угоду з Британією, і після окупації Польщі німецькими та радянськими силами вона не втрутиться у війну. Ми уникнемо світової війни через брак сміливості британців і французів, казав він своїм генералам, які боялися нападу з Заходу. Британія не бомбардує німецькі міста, а свій флот використовує переважно для ескортів та нерішучих спроб блокади Німеччини. Фюрер був переконаний, що він зможе уникнути серйозної конфронтації з Британською імперією. Тим часом Франція показала свою нерішучість і брак стратегічних ідей у відповідь на дії Третього рейху. Однак наказ німецьким підводникам не нападати на французькі кораблі залишався чинним. Флагманом підводного флоту Німеччини стає субмарина U-38, перший підводний човен типу 9А. Її озброєння складають 6 торпедних апаратів, 102-мм гармата та 20-мм зенітна гармата. Британські ВПС отримують новий винищувач Spitfire MK Supermarine. Це був найбільш використовуваний британцями літак Другої світової. Загалом їх збудували 20 тисяч. Четвер, 7 вересня. Рано вранці німці захопили Вестерплатте у порту Данциг. Протягом тижня польські жовніри та ополченці чинили героїчний опір, та сили були нерівними. Тим часом бомбардувальники Люфтваффе у супроводі винищувачів атакували Варшаву і зійшлися у бою з польськими ВПС. Незважаючи на застарілі літаки, польські пілоти демонстрували неабияку відвагу. 5 німецьких армій продовжували наступ на столицю Польщі, беручи її в сталеві Лещата. Гітлер забороняє командувачу операцією фон Браухічу, щоб його солдати втручалися в дії СС у Польщі. Рейнхард Гейдріх отримав наказ знищити інтелігенцію, найвищі та середні класи населення, євреїв, політиків, офіцерів та всіх, хто мав високий соціальний статус. У живих могли залишитися лише нижчі класи, які мали стати рабами гітлерівської Німеччини. Привиди Першої світової не залишають французькі сили під командуванням генерала Андре Претела. Вони перетнули кордон з Німеччиною і вступили у сутички у Саарбрюкені, Саар-Луїсі та Цвайбрюкені, неподалік лінії Зігфріда. У палаті громад лунають заклики атакувати стратегічні німецькі об'єкти. Однак королівські ВПС бомбардують лише острів Зільт на північ від Кіля. П'ятниця, 8 вересня. Незабаром після полудня сили Вермахту за підтримки танків, які нищать усе на своєму шляху, вийшли на околиці Варшави. Десята армія фон Райхенау увійшла до міста. 14-та армія фон Ліста дійшла до річки Сян. А танкові дивізії Гудеріана – до Буга.
Головнокомандувач польської армії Едвард Рид Сміглий бачить, що його країна на межі поразки. Британія і Франція не виконують свої зобов'язання і пристає на пропозицію командувача армії Познань генерала Тадеуша Кутшеби, який пропонує контрнаступ. Уряд Франції, спантеличений поганими новинами з Польщі, не усвідомлює власної помилки. Намагаючись показати підтримку Польщі, генерал Притила продовжує нерішучий наступ в Саарі. Він переконаний, що Гітлер перекине війська зі Сходу, але фюрер веде власну гру. У відповідь на європейські події президент США Франклін Рузвельт надає наказ про загальну мобілізацію. Так він хоче посилити ефективність своїх збройних сил. Останній німецький кайзер Вільгельм II з вигнання у Голландії шле фюрерові листа, в якому йдеться, що перед Німеччиною стоїть небезпека, значно більша за Першу світову війну. Субота, 9 вересня. Рано вранці три піхотні дивізії за підтримки двох кавалерійських бригад польської армії Познань за наказом Тадеуша Кутшеби здійснюють несподівану контратаку проти 8-ї німецької армії. Метою операції було зупинити наступ німців і дати полякам можливість відступу до Варшави та Вісли. На півдні Лодзь, який лише кілька років тому відійшов до Польщі, здався німцям і словакам. Маршал Едвард Рид Смігли бачить, що ситуація критична, і робить відчайдушні спроби змусити західних союзників втрутитися у війну. Однак Британія не бачить можливості виступити проти Німеччини. А начальник французького генштабу генерал Моріс Гамелен не може виконати обіцянку, дану Польщі перед війною. Він продовжує свою дивну війну проти німецької оборонної системи «Вестфал», намагаючись переконати всіх, що таким чином відволікає значну частину Люфтваффе. У Берліні Геринг виступає з промовою, стверджуючи, що насправді нацисти миролюбні і ніколи не почнуть війну проти СРСР. У той же час по всій Німеччині гестапо проводить масові арешти і розміщує заарештованих у концтабір Дахау неподалік Мюнхена. Кордони країни закривають і незгодні з політикою нацистів втрачають можливість залишити Німеччину. Неділя, 10 вересня. Поляки контратакують німців на річці Бзура і спочатку завдають німцям втрат, але згодом потрапляють в оточення. 4-та армія Вермахту б'ється на захід від Бугу. Танкові частини 10-ї армії наступають з півдня і завдають по поляках удару неподалік Радому. Гітлер тим часом їде до Польщі своїм потягом «Америка» і спостерігає наступ на Варшаву. Кінорежисер Лені Ріфеншталь фільмує ці події для наступних поколінь. У столиці Польщі під бомбами Люфтваффе генштаб вирішує перегрупувати свої війська, розташовані біля Модлінської фортеці, із залишками сил, які захищали Варшаву. Створюється армія Варшава, якою командує генерал Валеріан Чума. Представник німецького генштабу генерал Франк Хальдер та начальник військової розвідки адмірал Канаріс стають свідками жахливої розправи СС з мирним населенням.
Британська преса критикує уряд за проведення війни конфетті, як назвав один член парламенту розкидання агітаційних листівок з літаків над німецькими містами. У той час, як нацисти нищать Польщу. Американська газета New York Times вперше використовує термін «Друга світова війна». Понеділок, 11 вересня. Перша висадка британського експедиційного корпусу під командуванням генерала Джона Веркера Горта у Франції. Польський опір починає слабнути. У Радомі, на південь від Варшави, частина польської армії здається німцям. До рук нацистів потрапило 68 тисяч людей і сотні гармат. Залишки польської армії окопалися у Модлинській фортеці та в зоні навколо Варшави. Командування армії приїхало до Бреста, і генерал Чума вирішує перетворити місто на величезну твердиню з оборонними точками. Фюрер бачить, що перемога вже в його руках, і продовжує шукати миру з Британією. Однак британці не готові до переговорів, поки у Німеччині при владі перебуває Гітлер та його злочинний уряд. Сталін, у свою чергу готуючись до наступу зі Сходу, відкликав посла СРСР у Польщі. Німецька субмарина Ю-48 потопила британський торговельний корабель «Фірбі». Капітан човна Герберт Шульце відкритим текстом передав радіограму до британського адміралтейства. Вона містила координати судна і прохання до королівських ВМС врятувати екіпаж. Завдяки цьому капітан Шульце став популярним і в Німеччині, і в Британії. Вівторок, 12 вересня. На захід від Варшави, біля Кутно, танкові дивізії затисли польські сили у кут між річками Вісла та Бзура. На схід під Калушином поляки завдали втрат німецькому 44-му піхотному полку. СС продовжували депортацію єврейського населення зі щойно окупованого польського регіону Сілезія. Адмірал Канаріс повідомив нацистську верхівку про масові вбивства на окупованих територіях. Однак головнокомандувач Вермахту Вільгельм Кайтель запевнив його, що накази йдуть напряму від Гітлера. Канаріс повернувся на фронт деморалізований насильством, свідком якого став. Гітлер зустрічається з Герінгом та генералами Браухічем та Кайтелем. Він наказує до завершення польської кампанії не відповідати надії французів. У той же час він приватно заявляє своєму ад'ютанту Рудольфу Шмідту, що по завершенні війни у Польщі Франція стане його наступною жертвою. В Абевілі, Франція, вперше збирається спільна військова рада. Маршал Гамелен наказує своїм силам відійти з німецької території. Про угоду з Польщею від 19 травня 1939 року, за якою у випадку німецької агресії щодо Польщі Франція мала прийти їй на допомогу, забули. Середа, 13 вересня. Дивізія СС «Мертва голова» продовжує сіяти терор, смерть та спустошення на території Польщі. Вермахт використовує всі свої сили для боротьби з польською армією, ополченням та групами опору, спустошуючи міста і села.
Внаслідок вступу у бойові дії 1-ї та 4-ї танкових дивізій Вермахту, які відрізали армію Познань від Варшави, поляки програли битву на Бзурі. Тисячі військових опинилися у котлі під безперервними артобстрілами та бомбардуваннями Люфтваффе. Прем'єр-міністр Франції Едуард Деладьє формує військовий кабінет. І після відставки Жоржа Бонне, який намагався за спиною британців вести з Німеччиною переговори, бере на себе обов'язки міністра закордонних справ. Після засідання спільної військової ради президент Франції Альбер Лебрен, щоб не провокувати Німеччину, наказує вивести французькі війська з території Саару. Гітлер досяг мети, і Польщу кинули на призволяще. Німецькі підводники продовжують топити в Атлантиці мирні кораблі, що йдуть до Британії. За кілька років до цього Гітлер ухвалив план Z, який передбачав, що сірі вовки адмірала Деніца зроблять усе можливе, щоб знищити британський флот. Зони біля британських портів мінуються, і німецькі субмарини діють, наче справжні пірати. Четвер, 14 вересня. Німці завершили оточення Варшави. Основні сили польської армії було знищено. Генерали пропонують фюреру тримати місто в облозі, поки голод не змусить його здатися. Але Гітлер віддає наказ про інтенсивне бомбардування з повітря. Зброю складає портовий гарнізон Гдині. У полон потрапляє 17 тисяч польських військових. Німецька авіація знищує польські ВПС, а танкові частини генерала Гудеріана вступають у бій з поляками біля Кобрина. Через застарілі комунікаційні системи поляки не можуть координувати свої дії. На морі наступають німецькі підводники. Субмарина Ю-39 капітана Герхарда Глатеса в районі Royal Bank на північний захід від Ірландії помітила авіаносець Ark Royal. Глатес наказав випустити по ньому 3 торпеди, але ті вибухнули, не досягши корабля. Субмарину помітили, і її атакують 3 есмінці супроводу. Ю-39 тоне. Це був перший підводний човен, який втратив Третій рейх у Другій світовій війні і початок того, що згодом отримало назву «торпедна криза». В СРСР Сталін, готуючись вести війська до Польщі, наказує мобілізувати 1 мільйон чоловіків. Папа Пій XII закликає з Ватикану до миру, намагаючись захистити права людини і зберегти цілісність народів. П'ятниця, 15 вересня. В Ярославі Гітлер разом зі своїм генеральним штабом спостерігає, як солдати Вермахту форсують річку Сян, переслідуючи залишки польської армії. Фюрер наполягає, що Варшаву необхідно взяти якнайшвидше. У Бзурі поляки, незважаючи на активні бомбардування і тиск танків, чинять шалений опір. Польські командири сподіваються, що їм вдасться перегрупуватися, вирватися з німецького оточення і вийти до лісу Кампінос. Битва біля Бзури дала полякам час підготуватися до оборони Варшави. Та незважаючи на відвагу, чисельна перевага німців у живій силі, озброєнні та комунікаціях зробили свою справу. Польський головнокомандувач маршал Едвард Рід Смігли залишив польську столицю. Польська армія під безперервними авіанальотами і наземними атаками намагається відійти за Віслу.
Тим часом на поляків чекає ще один неприємний сюрприз. Конфлікт між СРСР та Японією на монгольському кордоні скінчився перемир'ям. Японці втратили більше 20 тисяч людей і зазнали поразки. Тепер ніщо не заважає Червоній армії увійти до Польщі. Субота, 16 вересня. Німецькі дивізії оточили Варшаву. О 8 годині ранку польське командування отримало ультиматум, де пропонувалося протягом кількох годин скласти зброю. Німці обіцяли гідне ставлення до польських військових та цивільного населення. Ультиматум відкинули, і 120 тисяч захисників міста опинилися в оточенні 180 тисяч німецьких військових і кількох танкових дивізій. Варшаву постійно бомбардували сили Люфтваффе, які, крім звичайних бомб, засипали місто агітаційними листівками, намагаючись схилити населення на свій бік. Валеріан Чума перетворив Варшаву на справжню фортецю. Через вулиці рили траншеї. Проходи закривали колючим дротом, а всередині будинків розташували снайперів та кулеметні гнізда. Різні райони міста поєднали тунелями, дороги заблокували артилерією та мінометами. Але німці продовжували наступ. Захопивши Кутно, генерал Гудеріан ще дужче натиснув на польську оборону на західному березі річки Бзура. На морі субмарина Ю-29 за 200 миль на південний захід від Ірландії потопила авіаносець «Кереджес». Цей перший значний успіх німецьких підводників спричинив дебати про користь цих кораблів. І Гітлер вирішив припинити будівництво авіаносця «Граф Цепелін». Зі свого боку, Черчилль наказав усім авіаносцям в Атлантиці з міркувань безпеки повернутися у свої порти. Неділя, 17 вересня. Міністр закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов надіслав листа послу Польщі в СРСР. У ньому повідомлялося про негайний вступ Червоної армії на польську територію. О 2 годині ранку штаб Вермахту отримав повідомлення від свого аташе у Москві, що Червона армія розпочала маневри з невідомою метою. О 4 ранку, згідно з таємною частиною німецько-радянської мирної угоди, під приводом захисту інтересів українців та білорусів, які проживають у Польщі, 800 тисяч червоноармійців перетнули польський кордон і взяли частину країни під свій контроль. Невідомо, чи стала таємна частина договору сюрпризом для німецьких генералів. Але для польського генералітету це був справжній шок. Поляки ще сподівалися на допомогу Франції, але раптом зі східного флангу їм завдали нищівного удару. 1932 року Польща уклала з СРСР договір про ненапад, і радянське вторгнення стало актом неймовірної підступності. Гітлер у своєму поїзді зібрав термінову нараду з військовими і повідомив про спробу висадити у повітря штаб-квартиру Люфтваффе. Польські сили продовжують чинити опір на плацдармі між Віслою та Бугом. А тим часом члени уряду на чолі з президентом Ігнацієм Мосціцьким тікають до Румунії, де під тиском німців їх заарештовують. Понеділок, 18 вересня. Представники Рейху і СРСР зустрілися у Брест-Литовську, де свого часу Росія підписала угоду про припинення участі у Першій світовій.
У фортеці, захопленій 19-тим танковим корпусом генерала Гудеріана, комісія у складі представників обох армій під головуванням генералів Гудеріана та Кривошейна визначила демаркаційну лінію між окупованими територіями. Польщу розділили на дві частини по річці Буг. Тисячі польських солдатів загинули, а 170 тисяч потрапили у полон до обох армій. Однак Варшава, незважаючи на безперервне бомбардування Люфтваффе та обстріли із танків, що стояли на околицях, не здавалася. Британські і американські військові аналітики вивчають стратегію Бліцкригу, використану Німеччиною у Польщі, намагаючись пристосувати свої оперативні плани до ситуації. Британські радіослухачі уперше почули голос Вільяма Джойса, який незабаром за свою характерну гугняву вимову отримав прізвисько «Лорд Гав-Гав». Джойс, який народився у Брукліні і був членом британської спілки фашистів, вів англомовні пропагандистські передачі з Німеччини. Він входив до складу групи, яка, на думку Геббельса, вела психологічну війну проти Британії. Вівторок, 19 вересня. Більше тижня німці вели артилерійський обстріл Варшави. Столиця Польщі стікала кров'ю. У Данцигу, на півночі країни, тисячі місцевих жителів влаштували Гітлеру тріумфальну зустріч. У своїй промові фюрер згадує про нову зброю, що незабаром зробить Німеччину непереможною. Його слова бентежать британський уряд, і розвідка отримує завдання з'ясувати, про що йдеться. З Данцига фюрер вирушає до Сопота, зустрічається з групою медиків і повідомляє їм свої плани збереження чистоти арійської раси. Особистий лікар Гітлера Карл Брандт і представник нацистської партії Філіп Боулер отримали завдання визначити найбільш безболісний метод вбивства тих, кого нацисти вважають негідними життя. На околиці Берліна за адресою Тіргартенштрассе 4 організували центр евтаназії. Герман Геринг відправляє своїх агентів, щоб з'ясувати, чи готовий уряд Британії вести переговори про перемир'я. Глава британського МЗС лорд Галіфакс від імені уряду відкидає таку можливість. Франція також відмовляється від переговорів. Тим часом британський експедиційний корпус після висадки у Франції просувається у глиб її території для з'єднання з французькими силами. Середа, 20 вересня. Опівдні генерал Вальтер фон Браухіч інформує фюрера, що Вермахт виконав усі завдання в рамках операції «Вайс». Західну частину Польщі окуповано, а польську армію розгромлено. Загалом у полон потрапило 420 тисяч поляків, і ще 60 тисяч загинуло. Німецькі втрати склали 10 500 осіб. У той же час Айнзацгрупи СС продовжують вбивати людей. Зокрема, вони вдаються до етнічних чисток, спрямованих проти євреїв. Фельдмаршал Карл фон Рунштадт та ряд військових офіцерів протестують, але на це не звертають уваги. Гітлер сподівається, що за кілька днів захисників Варшави і нечисленні групи опору на південному сході країни буде остаточно знищено.
Незважаючи на те, що план захопити Західну Європу існує вже давно, Гітлер чекає, коли Франція та Британія дадуть йому формальний привід діяти. Для цього він зосереджує свої сили на Західному фронті і наказує капітанам субмарин не чіпати французькі кораблі, зосередившись на блокаді Британії. Капітан субмарини має обов'язково переконатися в національній належності корабля. На захід від шотландського острова Льюїс британські міноносці «Форестер» та «Форчн» потопили німецького підводного човна Ю-27. Всіх членів екіпажу врятовано. Четвер, 21 вересня. Німецькі бомбардувальники продовжують нищити Варшаву. Місто потерпає від браку води та електрики. Усі лінії постачання перервано. І в столиці починається голод. Начальник головного управління імперської безпеки РСХА Рейнхард Гейдрих наказує керівництву СС у Польщі негайно прибути до Берліна на конференцію. Її мета – визначити стратегію вирішення так званого єврейського питання. Перший етап – обмеження розселення євреїв спеціальними областями, гетто в окремих місцях. Згодом їх мають перевести до концтаборів і остаточно знищити. Будь-який опір має каратися смертю. Тисячі солдатів розгромленої польської армії тікають до Франції, де вступають до легіонів, особовий склад яких, зрештою, сягає 6 мільйонів. У столиці Румунії, Бухаресті, 6 членів профашистської залізної гвардії вбивають прем'єр-міністра країни Армана Калінеску. Це мало стати першим кроком до створення пронацистського уряду країни. Однак поліція розкрила змову, і більше 100 заколотників було страчено. Президент США Франклін Рузвельт, виходячи із ситуації в Європі, пропонує в Конгресі поправку до закону про нейтралітет від 1937 року. Це дозволить допомагати Франції, Британії та Канаді. П'ятниця, 22 вересня. У Варшаві бої точаться за кожну вулицю і кожен будинок. Польський снайпер застрелив генерала Вернера фон Фріче, який саме інспектував війська. Фріч був одним з творців нової німецької армії, але не грав жодної ролі у загарбницьких планах Гітлера. Помер від втрати крові. Львівський гарнізон, оточений німцями і червоноармійцями, був змушений здатися. Тим часом безжальний Гейдрих відрядив полк «Бранденбург», до якого входили найманці з різних країн, до Вроцлавського повіту на північ від Варшави. 4 дні окупанти грабували та вбивали євреїв, палили синагоги і бібліотеки, нищили також місцевих політиків та інтелігенцію. В Україні запанувало варварство, і опір загарбникам став неможливим. Третій рейх перетворив країну на величезний цвинтар. Перший лорд британського адміралтейства Вінстон Черчилль пропонує план блокади Німеччини, що включає мінування вод довкола норвезького порту Нарвік. Тим часом німецькі субмарини продовжують топити комерційні кораблі, що йдуть до Британії. Британці змушені обмежити використання пального. Французька та британська розвідки повідомляють про існування німецьких мап, де Західну Європу позначено під контролем Німеччини. Уряди Нідерландів та Бельгії, як запобіжний захід, наказують затопити прикордонні з Німеччиною райони. Субота, 23 вересня.
Німецька та радянська армії припиняють існування польських збройних сил. Маршал Риц Смігли наказує всім підрозділам, що вціліли і мають таку можливість, залишити країну і приєднатися до армії союзників, які в майбутньому звільнять Польщу. Однак німецькі і радянські солдати скрізь, і наказати набагато простіше, ніж зробити. На захід від річки В'єпш здаються у полон залишки армії Кракова, а опір триває лише в кількох місцях на Бузі, півострові Хела та в Голодній Варшаві. У Краснобруді польська кіннота зупиняє рух німецької 8-ї піхотної дивізії під командуванням генерала Рудольфа Кох-Ерпаха. Сам генерал потрапив у полон. А СС продовжує нищити населення Польщі. Там, де євреї святкували Новий рік, Рош Хашана, їх зачиняли в синагогах, які люди Гейдріха потім підпалювали, спостерігаючи за жахливою виставою. Неділя, 24 вересня. Варшава переживає чи не найсильніші бомбардування від початку війни. Місто лежить у руїнах, але його жителі опираються нацистам, які готують останній удар. Сповнений ентузіазму, Геббельс повідомляє німецьким радіослухачам, що війну виграно. Військове командування сподівається, що після поразки Польщі західні уряди підпишуть з Рейхом мирний договір. Вони знають, що в іншому випадку лідер нацистів рушить підкорювати решту Європи. Війна на морі посилюється. Капітани субмарин отримують наказ топити всі кораблі, які користуватимуться радіо в момент, коли їх затримають. Зі стапелів сходять імперські лінкори «Дойчланд» і «Граф Шпеє». Британія намагається послабити ейфорію в Німеччині. Королівські ВПС бомбардують авіазаводи у Фрідріхсхафені та розкидають листівки із закликами до населення повстати проти Гітлера. Однак фюрер користується масовою підтримкою. Сталін починає готувати вступ до Фінляндії та видає декрет, яким припиняє всі постачання невою до цієї країни. Понеділок, 25 вересня. Німецькі бомбардування Варшави не припиняються. Цей день увійшов до історії Польщі як чорний понеділок. Німецькі літаки скинули на місто кілька тисяч запалювальних бомб. Хаос і руйнування запанували у польській столиці, а солдати Вермахту готуються до завершального удару. Поляки втратили останню надію на допомогу. 140 тисяч солдатів у місті показували дива героїзму, та велетенську німецьку військову машину зупинити не могли.
Ворог захопив стратегічно важливу фортецю Мокоту у передмісті Варшави. Гітлер разом з командувачем наземних сил Вальтером фон Браухічем прибув на фронт. Фюрер наказав розкидати над містом листівки з закликом до захисників Варшави здаватися. Своїм генералам лідер нацистів сказав: «Нехай цивільні залишаються у місті. Голод змусить їх капітулювати». Водночас напруження в Європі зростає. Почастішили перестрілки у прикордонних районах між батареями з лінії Мажино та німецького Західного валу. Вівторок, 26 вересня. О 8 ранку фон Браухіч наказав своїм військам штурмувати Варшаву. Польське командування попросило про перемир'я, але німці вимагають безумовної капітуляції. Німецька піхота захопила три форти на південь від Варшави – Мокоту, Добрувські та Черняков. За наказом Гітлера про заборону цивільним залишати місто, всі виходи з нього блоковано. Захисники столиці потерпали від голоду та браку боєприпасів. І надвечір командир оборони міста генерал Юліус Румель послав до німців парламентарів, що мали обговорити умови капітуляції. Перед тим, як вирушити до Німеччини, Гітлер привітав своїх генералів зі швидкою перемогою та ефективним проведенням блискавичної війни. А в Берліні тим часом науковці обговорюють проблеми ядерного синтезу. Мета зустрічі – якнайшвидше створити атомну зброю. Французький уряд у відповідь на радянську агресію проти Польщі забороняє комуністичну партію. Середа, 27 вересня. Захисники Варшави капітулюють. У полон потрапляє 140 тисяч військових. 32 тисячі цивільних та солдатів загинули під час оборони міста, більша частина якого зараз лежить у руїнах. Зі свого боку, сили Рейху втратили лише 1500 солдатів. Рейнхард Гейдріх швидко інформує фюрера, що саме його люди ліквідували більшу частину польської еліти, інтелігенції, священиків та посадовців. Переможені не можуть сподіватися на милість переможців. На сході Польщі комуністи продовжують грабунки, арешти і масові страти. В Україні лишилося кілька ізольованих осередків опору – на річці Буг, у місті Коцьк та на півострові Хель. Для контролю населення і захоплених територій Гітлер об'єднує всі служби державної безпеки і створює у Берліні головне управління імперської безпеки – РСХА під керівництвом Рейнхарда Гейдріха. На посаду свого заступника той рекомендує безжального Ернста Кальтенбрунера. Фюрер зустрічається з керівництвом Верховного командування Збройних сил і повідомляє про свій намір якнайшвидше напасти на Францію. Він наказує розробити план нападу на Західну Європу в обхід лінії Мажино. Несподівано для більшості присутніх,
Він повідомляє, що особисто керуватиме операцією. Четвер, 28 вересня. Польські і радянські сили сходяться у битві біля Шацька, на південний схід від Бреста. Вона стала найбільшою битвою між польською та червоною арміями. Втрати з обох боків складають тисячі людей. На північний захід від Варшави німцям здаються Кутно і Модлинська фортеця. На базі ВМФ Зенгварген у Вільгельмсхафені Гітлер зустрічається з адміралом Деніцем. Командир підводного флоту повідомляє фюреру, що від початку конфлікту його субмарини потопили 52 ворожі кораблі. Але для того, щоб виграти війну на морі, потрібно щонайменше 300 підводних суден. У Ленінграді міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Рібентроп та його радянський колега В'ячеслав Молотов підписують угоду, що визначає кордони країн. Німеччина визнає радянський суверенітет над Литвою, натомість СРСР визнає владу нацистів над Варшавою та Любліном. У Західній Європі перестрілки між французькими та німецькими артилеристами вздовж лінії Мажино тривають по фронту 20 кілометрів завдовжки. Кілька німецьких моторизованих підрозділів намагаються взяти під контроль Саарбрюкен, але французька артилерія зупиняє їх. П'ятниця, 29 вересня. Розділена навпіл між СРСР та Німеччиною Польща зникає з карти світу. Німеччина визнає радянський суверенітет над Фінляндією, Естонією, Литвою, Латвією та Бессарабією. Свого часу всі вони входили до складу Російської імперії. СРСР хоче розширити, наскільки можливо, свої кордони на випадок агресії з боку Німеччини. З усіма цими країнами підписано договори, але насправді все зводиться до військової окупації. Лише Фінляндія не пристає на радянські вимоги. Берлін і Москва починають ділити Європу. З огляду на ці події, британський уряд вирішує атакувати базу німецьких ВМС у Вільгельмсхафені. Однак операція провалилася. Німці збили всі британські літаки. Війна на морі посилюється. Німецькі літаки бомбардують британський авіаносець «Арк Ройл», але той уникає серйозних пошкоджень. Субмарини Деніца продовжують топити цивільні кораблі. Напруженість в небі теж зростає. Люфтваффе та королівські ВПС сходяться у битві над базою ВМФ на острові Гельголанд. Гітлер в Берліні заявляє своїм генералам, що хоче переговорів з Британією, але вона має визнати право Німеччини створювати на території Польщі гетто, де розмістять депортованих євреїв. Субота, 30 вересня. Гітлер тріумфує. Він переконаний, що завдяки німецько-радянському альянсу став непереможним. Менш ніж за місяць, за допомогою Червоної армії, Третій Рейх стер з карти Польщу, знищивши при цьому більше 70 тисяч її солдатів. Ще 650 тисяч польських військових потрапили до німецького та радянського полону.
Польська кампанія стала вогняним хрещенням для Вермахту та його командирів. Вони врахували помилки і намагалися їх уникати у подальшому, використовуючи свою нову тактику «бліцкриг». Польське урядове гнання під керівництвом генерала Владислава Сикорського осів у Парижі. Залишки армії Польщі, що налічували 100 тисяч осіб, перетнули кордони і опинилися у Румунії, Угорщині, країнах Балтії та Франції. Ті варшав'яни, які залишилися живими, звикали до гіркоти поразки, але пишалися своєю армією, ховали загиблих та нервово чекали нових правителів з Третього рейху. На морі крейсер «Граф Шпеє» неподалік південно-східного узбережжя Бразилії потопив британське торговельне судно «Клемент». У відповідь уряд Британії наказав своїм ВМС шукати в морі і топити німецькі кораблі. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».